Продуктові набори з найнеобхіднішими стратегічними, як то кажуть, харчами роздають волонтери сім'ям переселенців в Ужгороді. Дякую вам. 800 наборів з продуктами адресно вже роздали. Волонтери саме готують черговий транш допомоги. Пакують сумки з харчами для ще 400 сімей вимушених переселенців. Готуємо такий набір найважливіших продуктів. Це солодощі, колбаса, молоко, макарони, різні крупи. Отже, давайте почнемо пакувати. Нагодувати вимушених гостей вдалося волонтерам громадської організації «Щасливі діти» за підтримки фонду «Доні ОНФ» у рамках словацько-українського проєкту «Татри допомагають Україні». Формуємо набори за такими двома категоріями. Тобто це набори для людей, які можуть самостійно готувати, а також набори для людей, які не можуть готувати. Тобто для людей, які можуть готувати, це всі крупи фактично, цукор, масло, ковбасні вироби, йогурти, якби творожні вироби, все таке, щоб було корисно і можна приготувати і з'їсти. Так? А для людей, які не мають можливості самостійно готувати, адже багато внутрішньопереміщених осіб проживають там на територіях шкіл або в таких закладах, де немає можливості, немає або обмежена можливість приготування їжі, тому ми для них пакуємо продукти тривалого зберігання. Аби отримати такий набір, охочим треба оформити запит, заповнивши спеціальну реєстраційну форму. Волонтери обдзвонюють людей та повідомляють, де і коли його можна отримати. Попит на таку допомогу шалений, адже харчів з набору вистачає на місяць для життя цілої родини. На сьогодні у нас вже 1350 запитів і заявок. Ми тимчасово навіть призупинили подачу, можливість подавати заявки, щоб могти обробити всі запити. В рамках підтримки фонду Доніо ми маємо можливість допомогти і забезпечити продуктовими наборами 800 родин. А також ми тішимося, що ще один наш проект «Долоньки добра» був підтриманий програмою гуманітарної солідарності, яка реалізовується за підтримки фонду міжнародного відродження, а також за фінансування програми Care Deutschland. І вони теж нам якби забезпечують можливість, що ми можемо ще додатково 400 продуктових наборів спакувати. Завдяки співпраці з місцевими підприємцями, що надають знижки, волонтери планують охопити усі запити. Ми ще підтримуємо наших виробників, тому що от завдяки нашому бухгалтеру, який скоординувалася, яка сконтактувалася з виробниками місцевими, ми закупляємо у них продукти, тим самим робимо дві справи і годуємо, трошки допомагаємо людям і підтримуємо виробників. А крім того, враховуючи, що ці виробники ще дають нам дуже хороші скидки, то ми маємо можливості допомогти ще більшій кількості людей. Тому я рахую, що це такий подвійний плюс, який і підтримує економіку краю і України, і хоч трошки є можливість допомогти людям. До Дня захисту дітей 1 червня набори зі смаколиками роздадуть у школах та інших закладах Ужгорода, де проживають переселенці. Варто додати, громадська організація «Щасливі діти» активно включилася допомагати з перших днів війни. Враховуючи потребу у харчових наборах, у процесі підписання угоди з Міжнародним фондом відродження, аби допомагати людям з продуктами і надалі.